черговий автомобіль, який сьогодні від Буковинська громада, яка входить до координаційного центру з надання матеріально-технічної допомоги військовим, які приймають участь в АТО, сьогодні вже презентує, і буквально завтра ми довантажуємо ще бус провіантом, і це овочі, продукти, і він буде разом з нашими колегами-волонтерами відправлений на схід. Його отримує дорожньо-комендантський батальйон, функції якого якраз безпосередньо забезпечення як між передовою, так і тилом. Постійна передислокація. І з того, що ми почули дуже часто, їм потрібно долати там 150-200 кілометрів в одну сторону, потім в іншу. І це виконується на автомобілі «Урал». Розуміємо, який розхід, що його чути за кількасот щонайменше метрів рух цього транспорту. Тому ми прийняли рішення. Я вдячний таким давній товариш Санич Вімнишков, близько місяця, яка Володя, я тебе шукав, тому що є непоганий автомобіль, за символічну суму, в принципі, можна забрати, щоб передати на АТО. Було його оглянуто, домовлено про те, що ми будемо забирати його. Нам ще лишилось $200, і я думаю, якщо за 5 днів нам вдалося знайти там 800, то Бог поможе і 200 знайдемо. Але якщо, користуючись засобами масової інформації, з'явиться меценат, ми з радістю разом з ним додамо ті гроші, кому вони предназначені. Машина малолітражка, 4 літра – це дизель, 4 літра на 100 кілометрів, шини поклали зимові, передні були нормальні, задні наш... Наші меценати постійно міняють на кращу і таку вже трошки вживану передають нам, ми то все складуємо. І от приклад ми поклали. Все поміняно, всі рідини, все перевірено і дуже хочемо, щоб ця машина там служила хлопцям. Хлопці там також є і буковинці, з Чернівців, зокрема, і які, ну, є домовлено, що будуть безпосередньо виконувати ті бойові задачі, які перед ними стоять. І дуже хочемо, щоб ця машина допомогла в оперативності, ну, я знаю, в якомусь економії пального дуже часто, чи кілька бронежилетів, чи якусь там дуже оперативну доставку передачу. І там з бази дислокації до передової, я кажу, не, ну, важко, і це накладно в паливі, і в маневреності, і в оперативності, і швидкості. Тепер ці задачі, функції будуть виконуватись. Це, власне, цей батальйон, який забезпечує в певній мірі супроводи військових колон. І їм дуже часто з одного сектора в інший треба переміщатись. Не по самій передовій, але для того, щоб вони правильно виконували свої задачі, їм потрібно постійно пересувати.